Начинаем готовить салат оливье по самому классическому и доступному для всех рецепту. Віктор Савченко вже майже 20 років працює шеф-кухарем в одному з міських ресторанів. Сьогодні він готує головний гастрономічний символ нового року – олів'є. Необхідні продукти знайомі з дитинства. Віктор нарізає лікарську ковбасу, додає моркву, горох, картоплю, огірки та яйця. Після додає майонез та змішує інгредієнти. Оригінальний рецепт французького блюда містив інші продукти. Та й зараз деякі громадяни повертаються до використання натурального м'яса замість ковбаси. Проте кухар впевнений, все залежить від власних вподобань, а блюдо можна зробити дієтичним. Все зависит от майонеза. То есть, кто хочет, пусть добавляет себе жирный майонез, кто не хочет, пусть добавляет деликатесный майонез. Вот. А дальше уже все на свой кошелек. Можно положить туда и красную рыбу, и тех же рябчиков, и хвосты раков, раковые шейки. Это уже все, и черную, и красную икру. Это все уже, как говорится, каждый на свой кошелек. За смачні та калорійні страви часто доводиться платити відчуттям важкості 1 січня, а іноді ще й алкогольним похміллям. Дехто лякається зайвих кілограмів та намагається запобігти їм голодуванням перед святковою ніччю. Але лікарі до такого методу ставляться скептично. Мовляв, різка зміна раціону стає стресом для організму та провокує язви і гастрити. Замість цього рекомендують хіба що відмовитися від перекусів ввечері 31 грудня. А під час святкувань краще додавати до білкових та вуглеводних страв фрукти та овочі. Ну а щодо алкоголю, або відмовитися зовсім, або обмежитися бокалом вина чи чаркою міцного. Вважається, що така кількість алкоголю, вона може бути, скажімо так, доречною і не приведе до якихось негативних наслідків. З таких порад не варто пити на голодний шлунок. Варто все ж таки якусь їжу з'їсти, особливо якщо це буде така їжа, яка містить жири чи вуглеводи. Тим самим ми сповільнимо всмоктування алкоголю і ми полегшимо такий момент наступання, напевно, сп'яніння і будемо почуватись комфортніше. Але їжу та напої ще треба купити. І це теж стає випробуванням. Адже перед Новим роком магазини використовують максимум маркетингових хитрощів. Наприклад, викладають найдорожчі продукти на рівні очей покупців. Хоча нижче та вище можна знайти більш вигідний товар. Також перед Новим роком у магазинах вмикають святкову музику, що сприяє безтурботним придбанням зайвого. Експерти радять ходити за покупками зі списком. Так святкування стане значно дешевшим. По всему магазину чаще всего перед Новым годом этих островков, да, таких вот небезопасности становится все больше. Собственники магазинов рассредотачивают по всей территории магазинов какие-то такие яркие, заманчивые ценники с большими скидками, вроде бы как, и мы на это ведемся. Іноді причина переїдань та зайвих витрат у новорічну ніч є психологічною. Продуктовий дефіцит радянських часів відгукується і зараз. Адже, вочевидь, перевантажений стіл часто стає нібито символом добробуту та ситості. При цьому духовні та культурні аспекти свята відкидають на другий план. Ми сводимо цей замечательний праздник, тому щоб побільше блюд приготувати, почище убрати квартиру, щоб, в общем, правильно, тільки це треба робити раніше. Да? Я думаю, що не в канун Нового року. Вот. Тобто, якісь матеріальні, що у нас, скажімо, на столі має бути 44 блюда, а у нас 43. От ми за 44-го можемо поругатися, так що я маю в виду з близькими людьми, да, які нам допомагають в цьому. Тобто, це все внешні якісь речі. Психологи радять повертатися до робочого ритму у січні поступово. Провести останній вихідний за більш звичним буденним графіком та приступати спочатку за легкі справи, потрохи переходячи до складних. Це дозволить зберегти ефективність та запобігти зайвому стресу. Дмитро Берман, Карен Петікян та Костянтин Марченко. Перший міський.